Пане Олександре, такий ми в редакції радилися, як нам певну частину розмови назвати, і подумали, що трішки іронічне святковий салют Путіну можна би використати для такої потреби. Ми знаємо, росіяни дуже уважні до певних дат і символічних цифр, і наближається день народження російського диктатора. І пам'ятаємо, що в різний час і в попередні роки якісь дати, можливо, не день у день, але навколо них певні періоди були такими сакральними для росіян. Вони готували до них різні сюрпризи для України. І от зараз ми певний час не бачимо надто жорстких, надто великих обстрілів, не використовується велика кількість ракет. Заощаджують, готуються, збирають. До чого? Ну, цілком може бути. Кожен день народження Путіна наближає день його смерті. Це позитивна новина. І це інакше не може бути. Жодному диктатору не вдалося обманути смерть і вилікуватися від хвороби під назвою старість. Так що тут все потихеньку, але сунеться в вірному напрямку. Щодо можливого, як ви сказали, салюту. Цілком може бути, на жаль. Справа в тому, що Росія, вона скочується до середньовіччя і навіть нижче за соціальним розвитком. От в ті часи, коли там якомусь вождю треба було людські жертвоприношення, щоб його порадувати. От Путін зараз знаходиться приблизно в такому положенні, така ситуація, людожерський режим, людожерська ідеологія, і цілком можливо, що його там спробують принести там людські жертви у вигляді загиблих українців під якимись ракетними атаками. З практичної точки зору, вони накопичили достатню кількість ракет, щоб запустити їх приблизно там 100 одиниць ракет різного типу запустити на Україну майже одночасно. Ну і так штук 200, а то і більше шахедів і подібних дронів теж можуть полетіти. Пане Олександре, от якраз шахедами за останній час користувалися дуже активно. Вони літали буквально через ніч в різних частинах України, в різних регіонах, шукали цілі. Їх рясно збивали, але просто коли летить сотня, то можливо там, не знаю, 7, 10, 12, 14 може долетіти кудись. І все ж таки потрапити до своїх цілей або поруч із ними. Ось цей шахедний дощ, він... Це пошук чогось, чи це самодостатня тактика? Тобто тут завдання було уразити цілі, чи завдання виявити українську ППО, щось відстежити? Ну, це самодостатня тактика. Вони її використовують доволі давно. Вони мають, зокрема, з шахедами, вони ще мають дрони «Гербер», які є фактично обманкою, тобто він не несе бойової частини, але за радіолокаційними характеристиками схожий на дрон «Шахет», який несе бойову частину, вибухівку. І вони запускають там десь в пропорції 30% обманок і 70% реальних шахетів. І це теж напружує нашу протиповітряну оборону. І це теж призводить до того, що певні шахети, які йдуть після оцих обманок, після гербер, вони можуть проходити. Це тактика не нова. І таке було під час Другої світової війни. Так, вони її використовують. І все буде залежати від того, скільки в нас буде боєприпасів для наших зенітників. І для артилерії, і для ракет. Якщо артилерія не перехоплює, то тоді ж працюють наші ракетні комплекси. А щодо наших можливостей, врешті-решт Україна не пасе задніх, Україна розвиває своє озброєння, Україна робить його більш далекосяжним, і ми бачили, що можуть робити, припустимо, паляниці українські, чи можливо інші якісь типи, про які нам в таких подробицях, як про паляниці, ще не розповідали. Ви стежите, це ваш фах, ви відстежуєте от подібні речі. Скажіть, чи є підстави для оптимізму, наприклад, що це там не поодинокі, не 2-3 таких нальоти може бути, а що серія виробництва достатньо потужна для того, щоб такі атаки були масовими? Ну, по 150 дронів
ми в змозі запускати одночасно, які літять на 1000 кілометрів. І що характерно, вони не дуже чутливі до ворожого ребу, і вони влучають в район цілі. Якщо ціль достатньо масштабна, як там нафтопереробний завод, чи нафтосховище, чи аеродром літовий, там, вони влучають достатньо точно. Тобто ми приблизно от по таким дальнім дронам, ну, в нас третина, в них дві третини, а ми їх наздоганяємо. Угу. По якості наші дрони краще. От по якості наші краще, вони більш ефективні, вони більш точні і вони більш непомітні. Це принципово важливо. Щодо фронтових FPV-дронів і все там похідних від цих дронів, то тут приблизно рівне співвідношення, але ми переважаємо в креативі. От в нас саме в Україні виникають нові ідеї, ну, власне, FPV-дрони, ідея використовувати їх під час війни виникла в Україні. Далі важкі дрони, тут використовується Сільгосп, дрони, які там добре вам повинні розвозити. А такі дрони в нас розводять протитанкові міни, скидають їх на ворога. От новітня розробка теж дуже креативна. Це дрон-дракон, який має там суміш під назвою «Терміт». Це суміш фактично і ржа, окіс заліза і алюмінієва пудра, але температура, якщо воно починає горіти, досягає 2000 градусів, і вона випалює оця суміш під собою все, що завгодно. І в промисловості використовували, та й зараз використовують, щоб зварювати рейки залізничні. І от цю суміш висипають на район, де знаходяться ворожі позиції, і це працює. Тобто по кількості приблизно рівні ситуації, але за креативністю і відповідно ефективністю ми переважаємо ворога. Пане Олександре, за кількістю це теж важливо все ж таки, так? Скількість дронів ворог може збити все ж таки, якісь можуть, ну, щось трапитися, можуть недолетіти, але... Ви про далекобійні чи... Зараз я про далекобійні швидше говорю. Тут важливо масовість їхнього виробництва і масовість ударів для досягнення певної цілі. От буквально останніми днями було ураження кількох нафтобаз. Навіть не нафтопереробка, а нафтобаз місць зберігання. І ну, за логікою речей зрозуміло, що коли літак нема чим заправити, він не полетить. Коли нема чим заправити якусь бойову машину, вона не зможе рухатися. І... здається теж доволі логічним, що ось такі місця зберігання палива, вони менш захищені, ну, ніж ті ж артилерійські склади, врешті-решт. От можна уявити такі масовані і настільки широкої географії удари, які би випалили стільки пального, щоб це вже відчула російська армія? Ну, вона і зараз відчуває. Вона і зараз відчуває там тимчасові перебої з пальним, в них є, і ми це бачимо по власне дописам їх там військових і воєнних кореспондентів. Вони такі бувають, але Росія такі її називають там бензозаправка, яка з'їхала з глузду. Тобто в них нафти і нафтопродуктів достатньо багато. Напевне, тимчасово можна там позбавити певну ділянку фронту якогось пального, але далі вони знов підвозять. Тут треба мати комплексний підхід, тобто і нафтосховище, і все інше обов'язково знищувати, перерізати залізницю, бо вони транспортують здебільшого залізницею, а там же вони приходять на автомобільний транспорт, щоб це пальне привезти. Його теж, цей транспорт теж треба знищувати. І це є, але нам таки не вистачає кількості. І особливо далекобійної зброї, от якраз по залізниці, по вузлових станціях, було б цілком доречно бити натівською далекобійною зброєю, тими самими атакамсами, скальпами і так далі.
Пане Олександре, про російські дрони ще. От з'являється інформація, пишуть, що використовують якогось невстановленого поки що типу дрони росіяни, але ці дрони виявляються доволі вразливими для українських рейбів. Тобто їх садять або якось ушкоджують. Що це за такі неефективні розробки? Зазвичай неефективні розробки. Тут дві ситуації. Ну, по-перше, неефективна протидія дронам, це значить ефективний дрон використовується, ефективний РЕБ використовувався. Це теж треба мати на увазі. Але менш захищені це дрони, які були ще радянських часів, ну, довоєнних часів. І вони тоді не дуже заморачувались розробками і протидією РЕБам. Тому що вважалося, що в Україні цього нічого нема, а вони мають найкращі зразки з РЕБом в світі. І вони не дуже заморочувалися. Друге, що вони намагаються замінити в цих дронах, які вони раніше створювали, системи захисту від РЕБів, від РЕБу, заміняти їм західні комплектуючі на китайські або щось подібне. А вони далеко не завжди такі надійні і ефективні. Ну, я хочу зауважити, що той РЕБ, який стоїть на F-16, це остання модель, остання електроніка, сучасна електроніка, і він діє дуже ефективно. Тобто ці розмови про те, що дрон кудись полетів, там, в напрямок Білорусі чи ще кудись просто впав і не вибухнув, це здебільшого робота РЕБу, який має F-16. Угу. Навіщо росіянам інсинуація на кшталт бомби ОДАБ-9000, яку нібито вони скидали на Вовчанськ? Спростування прозвучало, докладно доволі навіть військові експерти говорили про масштаби вибухів. Росіяни самі порівнюють ОДАБ-9000 із ядерною зброєю за силою впливу. Можливо, це і натяжка, але в будь-якому разі експерти зауважували, що на відео із Вовчанська, навіть які самі росіяни оприлюднювали ці якісь далекі зйомки, ми не бачимо саме такої зброї. Навіщо з'являється ця інсинуація? Ну, не всі глядачі знають, я трішечки про це розповім. Мова йде про те, що начебто вони скинули на наші позиції бомбу ОДАБ 9000. 9000 – це її вага, яка має бінарну вибухову суміш. Тобто там дві частини цієї суміші вибухової, вони поєднуються, вони розпилюються в повітрі, поєднуються між собою, і тоді відбувається цей вибух. І так вони мають еквівалент, зазвичай тротиловий еквівалент, це 44 тонни вибухівки. Ну, якщо порівняти, ну, це взяти оту відкриту платформу залізничну, і 44 тонни, вона 44-52, вона приблизно везе. Угу. Якщо мова йде про такий, мало не найменший, тактичний ядерний боєприпас, то мова буде не про одну платформу, а про 2-3 потяги, ага, які там 100 вагонів будуть, 100 таких платформ будуть мати. Тобто це буде значно потужніше ядерна бомба, нема про що казати. Але оцю ОДАБ 9000, тобто вагою 9 тонн, можуть нести лише стратегічні бомбардувальники. От Ту-22М3, які і на початку війни на 100 кілометрів тільки підлітали до нашого кордону, а зараз вони і на 300 не підлітають. Тобто їм фактично нічим було її принести. Оці фронтові там бомбардувальники, які вони використовують, вони не здатні підняти просто цю бомбу і перенести. Тобто вони намагаються залякати наших бійців, наше суспільство, бо ж люди там при фронтовій зоні, вони ж відчувають, що якщо на них будуть такі щось жахливе скидати, і вважається, що вони зможуть таким чином зламати український дух спротиву, ну і вдасться просуватися більш швидко. Ну, звісно, що нічого з цього не виходить.
Пане Олександре, от буквально дві хвилинки попереду, трішки, можливо, теоретичного, але нам хочеться всім оптимізму, і, мабуть, із оптимістичного зараз в умовах повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, звучав такий анонс президента України, що ми вже розпочали випробування українських балістичних ракет, що от це розробка, виробництво на такій стадії, що ми вже можемо випробувати. Скажіть, будь ласка, від цього моменту до того, коли ракета може відіграти якусь роль у реальному збройному фронтовому протистоянні, скільки часу? Що із виробництвом української балістики? Від 3 до 6 місяців балістика виробляється, і якщо з наукової точки зору казати, то балістика – це майже все, що має ракетний двигун. І який відпрацьовує на початку, далі вона летить. Ну, як каміння, от жбурнути каміння, так воно летить. Не постійно працює двигун, як укривати ракети, а на початковій, ділянці траєкторії. Оце все називається балістика. Тому ракети до системи залпового вогню «Верба» – це балістика. І у той самий «Грім», про який ворог писав декілька разів, що Україна використовує оперативно-тактичний комплекс «Грім», ракети з нього – це теж балістика, і він таки був в недостатній кількості. Але якщо по мирних часах взяти від початку випробувань до серійного виробництва, яке помітно, ну десь від 3 до 6 місяців, залежно від того, наскільки успішно підуть ці випробування. Тобто будуть якісь суттєві недоліки, які треба виправляти. Чим може все піде? Та гора, що можна буде фактично відразу запускати в серію. Ви наскільки оптимістично ставитеся до оцієї перспективи? З обережним оптимізмом. Хороше формулювання, дипломатичне. Дякую дуже, пане Олександре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт із ракетного озброєння, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».